Отже, замовив собі два ножі брілки фірми Opinel. Це ніж брілок Opinel VRI 2 салатового кольору. І також ніж брілок Opinel 4 VRI серії темно-синього кольору. Також для порівняння виклав ніж, яким я користуюся вже певний час. Це Opinel номер 8. Серія VRI – це нержавіюча сталь. Це Opinel 2 VRI салатового кольору. Загальна довжина ножа брілка Opinel номер 2 – 80 мм. Довжина леза – 35 мм. Так, вагою він у нас 7 грамів. Ручка зроблена з традиційного матеріалу граба. От зараз маємо колір салатовий. Особливість цього ножа під номером 2 – це відсутність замка. От такий вигляд він буде мати на в'язці з ключами. От його розміри в порівнянні з ключем. Це в першу чергу ніж брілок. Він залишається ножем. І стане в нагоді при потребі. Його гостре лезо можна буде використати як будь-яке лезо ножа, ну тільки відповідно меншого розміру. Особливістю цього ножа є те, що немає ручки фіксатора. Тобто відкривши його, ніж легко може повернутися назад у положення закрите. Також у боковій ручці є отвір для того, щоб можна було зафіксувати кріплення для брілка, де можна вчепити ключі. Ніж брілок Opinel номер 4. Отже, його відносять до туристичних ножів. Тип цього ножа так само є складним. І матеріал іде сталь. Ручка так само граб. Вона пофарбована у синій колір. Значить, поверхність клинка вона є полірованою. Довжина клинка у нас є 50 мм. Загальна довжина трішки менше 120 мм. І товщина клинка 1,3 мм. Тип замка муфтовий віроблок. Вага 13 грамів. На фоні сантиметрової стрічки я представив два цих ножі, брілки, для того, щоб порівняти і уявити їх розміри. Якщо порівняти з ножем Opinel номер 8, то він в першу чергу буде відрізнятися тим, що вже являється більш повноцінним ножем з лезом товстим. Основна відмінність, окрім розмірів, це те, що тут ми закриваємо і відкриваємо без фіксації. В цьому ножі у нас є в закритому положенні. Можна ніж зафіксувати, щоб він не відкрився. І так само в відкритому положенні можна зафіксувати, щоб ніж не змінював своє положення. На лезах ножів нанесено маркування фірми-виробника. Воно ідентичне, різняться тільки розміри. Форма леза різна в цих ножах, так як це все-таки ніж-брілок, це вже більш повноцінний ніж. Також на ручці, вищі ручки на залізі маркується саме модель ножа. Opinel номер 8, зроблено у Франції. Opinel номер 4 та номер 2. Ножі прийшли відмінно заточені. Цей ніж вагою 7 грамів я буду використовувати як ніж-брілок для ключів. Ось цей ніж я буду використовувати в титановій кружці об'ємом 700 мл. І кріплення його як брілка я зніму. Залишиться лише рукоятка і сам ніж. Він буде доповненням до походної кухні мінімального об'єму та ваги, де у 700 мл кружку влазить балон, пальник, сірники, розкладна ложка, ніж, чай, цукор і захист від вітру та кришка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.